Ловите. Отлично. О, все четко. Нет. Следующий. Второй есть. Був вдалий пуск. Було знищено перший КАМАЗ та БТР. Ми швидко розложились. Ну і прямим попаданням йому прямо під башню. Ми знищили ще два танки. Особовий склад. Вони побачили, що наша установка ефективна, да, дію, що вона може так, як. Ми швидко розложились. Ну і прямим попаданням йому